Обов'язковим для всіх випускників від цього року стає зовнішнє незалежне оцінювання, навіть для тих, хто не планує вступати до вишів. Натомість скасують окремі випускні іспити. Які ще нововведення чекатимуть на одинадцятикласників, дізнавалася Наталя Савченко. Одинадцятикласниця Марія щодня вирішує сотні тестів. Заняття в школі, курси та домашні завдання займають по 10 годин на день, аби тільки вступити на омріяну спеціальність. Планую подавати на міжнародні відносини. Ну, там дуже сильна англійська йде. Я думала про міжнародний бізнес. Співпрацювати з партнерами з-за кордону нікому не буває зайвим. Кількість іспитів для Марії та її однолітків цього року скоротили вдвічі. Випускні екзамени в школі, тобто державну підсумкову атестацію, включили в ЗНО. Це чітко визначена частина загального тесту. Деякі завдання є такими, що призначені для вступників до вищих навчальних закладів і не є обов'язковими для випускника загальноосвітнього навчального закладу. Оцінювати тестові підсумкові атестації будуть як у школі, за 12-бальною системою. Абітурієнти ж отримують ще одну оцінку за увесь тест ЗНО, традиційно за шкалою 200 балів. Його результати діятимуть 2 роки. У Міносвіти пообіцяли, технічних проблем з електронними кабінетами вступників цьогоріч не буде. Аби уникнути складнощів, як із подачою е-декларації, змінили і правила реєстрації абітурієнтів. Документи на вступ можна буде завантажувати на сайт з 29 червня, ще до того, як оголосять результати усіх ЗНО. Кожен абітурієнт має обрати щонайбільше 4 спеціальності. Загалом можна подати 9 заяв. Від початку року українські університети проводять дні відкритих дверей, показують майбутнім студентам наукову базу та власні розробки. Адже від кількості охочих вступити до конкретного вишу залежатиме його фінансування. Порівнюються результати вступників одночасно в усі вищі навчальні заклади. І кращі вступники здобувають місце державного замовлення. І відповідно до того, в який навчальний заклад вони хочуть піти, саме з ними йде це місце державного замовлення. Для університетів також вводять регіональні коефіцієнти. Це полегшить вступ до переміщених навчальних закладів та вишів Донецької та Луганської областей. Наступного року, кажуть у Міносвіти, правила вступу знову змінюватимуть. Ще й через демографію. Кажуть, нині в Україні найменша кількість випускників за всю історію незалежності. Наталія Савченко, Іван Єрмаков, Олег Невідомський. Новини телеканал «Інтер».